Два військовослужбовці сьогодні змогли приїхати у рідне місто Сміла. Кожному з них тут приготували цінні подарунки. За кошти працівників Смілянського виконавчого комітету було придбано квадрокоптер та автівку. Сьогодні вручаємо військовослужбовцям нашої славної ненькій України транспортний засіб, який придбаний за кошти виконавчого комітету Смілянської міської ради. Це вже 14-й транспортний засіб, який змогли закупити працівники. Я за це щиро вдячна, що підтримують наші Збройні Сили, наших славних воїнів. І так само за їхні ж кошти змогли закупити Mavic 3, який ми сьогодні передаємо, я скажу з великої літери, громадянину України і нашому земляку. Це Антону Шпаку. Молодий хлопчина, але в свої молоді роки, по-перше, відважно захищає нашу батьківщину, а по-друге, вже удостоївся такого великого ордену за мужність від нашого президента Володимира Олександровича Зеленського за мужність третього ступеня. Я хочу сказати, що це значно, це високо і це достойно. Так тримати. Дякую. Так само мужньо, так само стійко. Тримайтеся. Ви наш захист, ви наше все. Ми віримо в вас, віримо в нашу перемогу. Дякую всім, хто не втомлюється, дякую абсолютно кожному, хто займається зараз волонтерською діяльністю, хто чекає на нашу перемогу, яка неодмінно буде. Якщо ми такі от єдині, якщо ми такі спільні у своїх прагненнях, іншого шляху ми не маємо. Ми дочекаємося того дня і зможемо славно святкувати нашу перемогу. Я дякую всім, дякую Сергію Васильовичу, дякую хлопцям за захист і ще раз їм бажаю Божого захисту і бажаю міцного здоров'я і терпіння дочекатися. І все обов'язково буде добре, все буде Україна. Ми сьогодні традиційно здійснюємо чергову приємну місію. По-перше, передаємо автомобіль нашому смілянину, пану Олександру. Олександр служить глава Збройних сил України. Я дякую традиційно своєму колективу, дякуємо, звичайно, Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні тут здійснювати на мирній території волонтерську діяльність, благодійну діяльність. Тому ми передаємо сьогодні автомобіль, який буде слугувати. Мені вдвічі приємніше, що це смілянські хлопці. Вони звернулися з зверненням відповідним. Традиційно ми через районну військову адміністрацію, обласну військову адміністрацію вирішили передати цей автомобіль. Як вже було сказано, це 14-й автомобіль. Тому ми передаємо цей автомобіль. Дякуємо хлопцям, що захищають нашу рідну землю. Ну і передаємо сьогодні Mavic 3 також нашому смілянину. Він 3 місяці чекав Антона цей Mavic 3, ми його закупили вже давно, але в зв'язку з тим, що неможливо було виїхати з того місця, де служить Антон, то ми сьогодні передаємо цей Mavic 3. Оператор. Да, ви оператор, пілот, так, скажімо оператор, так. Оператор і командир взводу, і замполіт по-старому. Да. Да, він показав нам відео, фотографії своєї роботи. Я дуже дякую. Я думаю, він буде слугувати. Побільше бийте орків і все заради перемоги. Обов'язково. Ну, дякую вам. Це вам. Нехай служить. Дякую. І дякую вам за те, що ви є. Дякую Збройним силам України. Дякую своєму колективу. Дякую за підтримку районі, обласній військовій адміністрації. Спільно, разом ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Олександр, я вам дякую. Там, де наразі воюють хлопці, гаряче і не дуже легко вирватися навіть на короткий час. Та все ж бійці приїхали додому і самим хотілося побачитись із рідними, та й знають, що у підрозділ повернеться з таким необхідним підсиленням. Щиро вдячні за автомобіль. Цей автомобіль нам потрібен, як кажуть, як повітря. Я сподіваюся, що він допоможе нам бити орків і захищати нашу рідну неньку Україну. Щиро вам вдячні від мене, від нашого підрозділу, від нашого батальйону. Хочу сказати велике дякую людям, які збирали на цей квадрокоптер, тому що це наші очі, це наш захист. І це пташка не тільки захист, а вона й буде нищити ворога. Буде нищити очима, буде нищити артилерією, буде нищити подарунками, які ми будемо надсилати цим коптером ворогам. І дуже-дуже велика подяка за таку гарну річ. Слава Україні! Героям слава!